Спорт. Це твій епічний особистий батл. Так? Тоді порви усіх. Знову і знову. Парі-матч. Заряджений перемагати. Котрого всі знають. Нещодавно, два дні тому, пішов життя Сергій Комар. Ми знаємо його як Сергій Мисяїдов. Це гравець українських чемпіонатів. Ну і, звичайно, данкер. Це хлопець у Дніпрі був через мене. Я пам'ятаю, як це було. Було круто дуже. І сьогодні... Друзі, ми повертаємося на Ненецьке Олімпійське. У нас зараз перед проведенням фінальних матчів відбудеться анонсований данк-контест. Данк-контест – це традиційно подія яскрава, але сьогодні присмак не такий неприємний, звичайно, у цього івенту, адже цей івент проводиться в пам'яті українського баскетболіста, українського данкера із Запоріжжя Сергія Мясоєдова, якого добре знають у відомому ком'юніті як Комар. Цей баскетболіст пішов життя декілька днів тому, ну і сьогодні ось хлопці, данкери, найкращі данкери, одні з найкращих данкерів України зібралися тут на корті НСК Олімпійський, щоб своїм виступом віддати належне своєму партнеру. Ілля Німцу, Олександр Захаров, Олег Сушко, Даніл Голенков, Єгор Максимчук беруть участь у цьому контесті. Данило Голенков зараз на ваших екранах. Найменше за зростом данкер, але, повірте мені, він літати вміє. Тут на розминці вже було декілька данків, які можна було б легко демонструвати вже під час самого контесту. Ну а поки що зараз нам на екрані, можливо, покажуть зараз режисер, оператори наведуть на екран, нам покажуть відео, яке присвячене Сергію Мисяїдову. Я прошу всіх піднятися і вшанувати хвилину мовчання Комара. Дякую всім. Дайте оплески, дайте галасу, щоб він почув! Я думаю, він сьогодні спробує
максимально щасливий, що так відбувається на його честь. Звичайно, хотілося б його бачити саме тут, але сьогодні хлопці дадуть нам драйву, і ми разом з ними згадаємо, як він бив згори і як це відбувалося. Ну і я хочу запросити, звичайно, суддівську колегію, які будуть, людей, які будуть зараз робити вигляд, що вони можуть, але на майданчик не вийдуть і будуть оцінювати наших хлопців. Ну і звичайно, ні, постривайте, дайте нам трішечки спочити, зараз ми це побачимо. І так, першим хочу запросити, неодноразово вже приймав участь у данк-контестах, це Володимир Дробіковський, ваші обласки, генеральний секретар Федерації баскетболу України. Також головний тренер збірної України, тренер 3, Олег Юшкін. Вас запрошую, Олегу, так. Леонід Єміло. Здравствуйте, Леонід. Ми дуже дякуємо, що ви прийшли до нас. Так, звичайно. Також приймав Леонід неодноразово. І я хочу спитати, знаєте, що приймав у танк-контестах сам Леонід участь чи ні в своєму житті. Так, ну і, звичайно, ще хотілося б запросити гравця збірної 3 на 3 та другого серого, це Юрія Кондракова. Дайте теж обласки, Юра буде зараз вирішувати з нашими суддями. Ну і у нас правила дуже прості. Дуже прості. Два круги, два кола. Кожне коло – це одне коло. Це перше коло, як відбірковий етап, і фінальне коло. У кожному колі є два данки для кожного данкера. По черзі. Все легко, все просто. Так, ну що, друзі, давайте дивитися. Ми балів і віддали шанон Сергію Мясоєдову. Подивилися це відео, яке нам було емоційно продемонстровано, звичайно. І після хвилини мовчання давайте тепер влаштуємо справжнє шоу, яке йому сподобалось. Український данкер, і на пам'ять його буде проводитися зараз цей данк-контест. Багато потужних данкерів зібралося. Даніло Галенков, Олег Сушко, Ілля Німцу, Олександр Захаров та Єгор Максимчук. Такий склад учасників. Ну і давайте дивитися, що запропонували нам хлопці. Ну і також судді будуть. Володимир Дабрюковський, генеральний секретар Федерації баскетболу України. Олег Юшкін, головний тренер збірної України, тренер 3 чоловічі. Відомий український у минулому баскетболіст, а нині помічник Айнерса Багацький у Київ баскеті Леонід Єйло. Ну і Юрій Кондраков, гравець збірної 3 на 3, який був другом Сергія Мясоєдова. Ну а у нас поки розминка тут продовжується. Разом я, мабуть, з нашими суддями. А поки що в нас поки так, розминка закінчується, ми будемо чекати на початок цього данк-контесту. Впевнений, буде. Ну, а хлопці, нове слово та ефект. Розчекайтеся. Розім'ялися? Дасте нам фану, дасте нам шоу-тайму, так? Тому поїхали. Давайте. Ілля Немцюль. І його кличуть Німець. Ну і що, перший данкер – це Ілля Німцу, гравець збірної України U23, 3 на 3. Ну і гравець, який виступає у харківських Соколах наступного сезону у суперлізі Парімач у класичному баскетболі. Ну і допомагати йому асистувати буде, як ми бачимо, Юрій Кондраков. Давайте дивитися, що Ілля нам приготував. Перший данк Ілля Німцу від ребра щита дає згори. Відмінна передача і данк, який був готовий виконати на найвищому рівні Ілля Німцу. Хороший данк і хороший початок нашого івента. Дві десятки, дев'ятка, а також Юрій Кондраков зараз свою оцінку поставить, доставить 10, звичайно, він передачу давав, які питання. Рахунку у нас наступний данкер – це Олександр Захаров. Наступний данкер – це Олександр Захаров. Так, ну що? Ти до мене йдеш? Ні, а то. Проходь, да. Звичайно, сьогодні кожен танк присвячується нашому другу Комару, ну і... Так, ну що, зараз, здається, дістанеться Максу Утєхіну, який є ведучим цього івента. Під час представлення данк-контесту він говорив, що Сергій Мясоєдов свого часу бив через нього згори у Запоріжжі. Ну і тепер вирішив повторити цю історію, здається, сам Олександр Захаров. Ну давайте дивитися, що у нас буде далі. Як буде зараз Сашою? Ну давай.
перша спроба не вдалося, але стрибок дуже солідний. У Олександра Захарова зараз чекаємо на продовження, буде ще одна спроба у нього. Макс Утєхіна вже трошки дісталася, здається. Давайте. Треба, звичайно, трохи розімнятися. Ось у Іллі Немцю яка перевага була перед його опонентами на цьому даному контесті, що він вже гарячий, так? Він вже розімнявся, він вже провів декілька матчів тут в рамках турніру. Тому він готовий максимально. М'язи готові були у нього якнайкраще до першого данку, ну і він його виконав ідеально з першої спроби. Є данк, впорався з другої спроби Олександр Захаров. Зараз будемо дивитися на оцінки, які поставлять йому наші судді. Десятка, три дев'ятки. Кондраков, Линдіало, Олег Юшкін 9 поставили, ну і Володимир Дробіковський дав десятку, окей. Юра не оцінює, ніяк 9, є. 37 балів на Олександра Захарова. Дайте обласки, тоді вривається Данило зараз. Так, ну і зараз вже найменший за зростом учасник нашого дан-контесту. Ні, зараз у нас тривай. І він буде бити згори, тримаючи, виловлюючи м'яч від Юрія Кондракова. Чи що у нас тут буде? Якийсь яскравенький танк. Данило Голанков. За нікнеймом Твіст. А, ні, перепрошую, Твіст зараз б'є з лівого боку. І так, він б'є з першої спроби. Це був Олег Сушко. Це був його данк з-під ноги. Дуже чисто. І десяткою три дев'ятки отримує. Так, ну, мене трохи збив з панталику. Перепрошую, Данило Голенко. Він же вийшов першим на майданчик. Але це був, звичайно, Олег Сушко. І це був його потужний данк, який дає йому 37 балів. Ну ось тепер вже і Голенков на майданчику, і знову асистуватиме йому Юрій Кондраков, який сьогодні і грає, і судить, і ще й паси роздає на даному контесті. В усіх ролях побував, залишилося ще покоментувати йому, і тоді впорається на ура. З першої спроби Голенков б'є, який стрибок, який політ. Цей данк присвячується також Комаруду Круту. Ваші оціночки. 9, 10, Юра, бери з собою ці оцінки. Так, ну одну дев'ятку все ж таки дали. Данилові і Кондраков також дев'ятку дає. Ну окей, дві десятки, дві дев'ятки, 38 балів заробляє за цей данк. Єгор, ти готовий? Ваші обов'язки наступним. Єгор Максимчук, це флотний лайт. Ну і тепер Єгор Максимчук битиме згори, також невеликий за зростом данкера, але стрибком володіє дуже солідним і ставить одного з учасників також якості бар'єра, який, судячи з усього, треба буде перестрибнути. Нікнейм Флетлайт цього данкера, дивимось. Накидання самому собі, немає першої спроби данку, буде ще одна. Максимальна підтримка повинна бути. Хлопці сьогодні виступають та стрибають у футболках з прізвищем Комар. З другої спроби трохи не вистачило також. Парання дружка завадила, але буде ще одна. Так, є, буде ще одна можливість. Обов'язково дамо ще спробу. А всі ще й підтримують максимально голосно, щоб все вдалося. Так, ну можливо трохи нервує, так, хлопець, треба його підтримати, обов'язково повинно усе вийти якнайкраще. Ні, не, все ж таки так і не вийшло перестрибнути. Дамо ще спробу. Дамо. Останню спробу, так, судді дають можливість ще раз. Давай, підтримуємо. Дайте галасу трішечки. Ще раз пробувати свої сили. Зараз буде виконати свій данк. Флетлайт, подивимось, підтримуємо, як він впорається з четвертої спроби. Ну давай. Дайте галасу. Накидання самому собі не вдале. Нервують хлопці, розумію. Перше, і я не хотів казати, щоб завдяки Комару, але також без нього цього б не було сьогодні.
Сьогодні на Олімпійському ми бачимо слем-данк контест. Трохи не вистачає, все ж таки, але... Ну давай, одну. Оце, найостанніша спроба, найостанніша спроба. Десяточки, так, я все правильно розумію. Одна, ну дайте підтримки, це дуже важливо. Потрібна підтримка хлопцю, так, я впевнений, що... Має все ж таки у нього вийти цей данк. Є! З п'ятої спроби усе ж таки він домігся свого та дотис цей данк. Молодець. Молодець за те, що витримав і дочекався свого усе ж таки данку. Можливо, м'язи трохи розтягнув, так розігрівся. Можливо, у нього не будуть найвищі оцінки, але головне, що він свій данк виконав. І приємно, що судді дозволили хлопцю все ж таки допрацювати до останнього. Ну, а як я розумію, у нас лідером за очками набраними є, що цікаво, не професійний данкер, а професійний баскетболіст Ілля Німцу, який найбільшу кількість балів отримав за підсумками першого раунду по лікотьбі. Ілля Німцу у своєму другому данку. Трішечки не залишився разом з ліфтом на кільці. Так, ти зробив там? Да, ні, кажи. Да, зробив, бачите, це було 9, 10, 8. Ти рахуєш, скільки сантиметрів він у кільце, да, загнув. Є, ну все, є, добре, так, поїхали далі. Так, зараховується цей данк з першої спроби. Ілля Німцу, це, звичайно, його бонус, що він з першої спроби реалізує данки. Але набирає тепер сумарно 75 балів. Наступний, я так розумію, Олександр Захаров готується свою спробу виконувати. Ні, не вистачає, да, зрісту, я зрозумів, та висоти настрою та спроби стрибнути. У мене питання, там вже 4 метри висота. Так, ну відразу двох людей планує перестрибнути Олександр Захаров, чи що? Сідай так, щоб тобі було навантаження дуже, тут вже не тільки у данкера, а й хлопці, який... Так красиво сидіти на... На поміч прийшов своєму товаришу. Ось так, добре. 2.10, 2.15, 2.30, 2.40 десь зараз. Да? Ну що, дамо галасу, дамо підтримки! Давайте, давайте підтримуємо також наших данкерів. Дайте голосу, дайте шуму, дайте крики. Давай. Олександр Захаров. Олександр Захаров, його спроба, але ні, поки що залишив у живих його друзів. Олександр Захаров злітає через двох, б'є! Оце так данк! Оце так політ від Олександра Захарова. Ну, тут головне, що усі в живих залишилися, це також важливо, і... Данк вийшов, що треба. Ну що, 40-ки? Чи все ж таки... Так, 40-ки усі дають. 109 даєш, я зрозумів. Юра Кондракова навіть 109 балів поставив Захарову. Олександр, дякую суддям за ідеальні оцінки. Ну, а справді данк вийшов, що треба і що важливо, так, з першої спроби. Олег Сашко, твіст, далі його спроба. Давайте дивитися, як він порається. Важкий данк, технічно важкий. Зараз потрібен невеличкий забіг на футбольне поле НСК Олімпійський, щоб зберегти цей м'яч на майданчику. Поїхали. Так, ну що, буде підтримка для твіста. Нагадую, що сьогодні слем-данк контест проходить в честь нашого другого баскетболіста Сергія Мясоєдова, якого звали на прізвисько Комар. Олег Сашко, твіст, давай. Проба номер два. Є! Від пола під ногою двома руками, дуже непогано. І що, ви дасте дев'ятки після цього? 11, 10.
10 балів Олег Юшкін подумав, подивився повтор, а ось Леонід Яло поставив дев'ятку. Все ж таки залишив один бал як місце для прогресу для Олега Сушка. 39 балів набирає, твіст, і далі у нас Данило Голанков. Тож мені цікаво навіть дізнатися зріст, який потім у Дані. А ну що, навже через двох буде Данило перестрибати відразу, чи навіть через трьох. Нічого собі, згори. Непогано, непогано виглядає, хочу вам сказати, це претензія на сороківку, якщо, звичайно, виконує цей дан Данило. Так, телефону тут подіставали все. Не так легко, ну давайте дивитися. З невеликим, але дуже потенціалом зріст дає зараз через трьох. Дайте оплески, дайте голоси підтримки. Данило Голінков. І з першої спроби не вдалося, хоча було близько. Там ще й натяк на Амулин, наскільки я розумію, на Вінбіл, чи ні. Давайте подивимося ще раз. Буде обов'язково ще одна спроба у Данила, але це дуже непростий данк, і це виглядає дуже солідно. Просить підтримки. Підтримка є від учасників турніру. Спроба номер два, і знову трохи не вистачає. Ну що, дамо ще, зараз все буде, я в це вірю. Після першого стрибку я розумію, що це домашня така страва, яка подається теплою, холодною, як хочете, але дуже смачною. Ну ще, треба. Потребує підтримки Данило, ну і данк від Данило. Спроба номер три. Є! Ай, ціною травми, здається, це дуже неприємно. Дуже неприємно, данк вдався, але отримав травму Голенков. Дайте шуму, дайте галас, дайте підтримку. Як би там не було, він це зробив. Ось такого данка в нас не було ніколи, мабуть. Через трьох відразу, але найголовніше, щоб усе зі здоров'ям було добре Данила. Стрибок був неймовірний, але потім схопився за коліна. Тут потрібно десятки поставити, підтримати парня. Так, є. Ну і що, у нас ще Єгор Максимчук, це флайлайт. Ну і Єгор Максимчук, флайлайт у нас зараз буде виконувати свій данк, допомагає йому твіст. Так, і що, дайте підтримки! Лойд! І цього разу був близький до того, щоб з першої спроби високо м'яч забирає, під ногою проводить і б'є згори однією рукою. Такий задум, також доволі нелегкий данк, насправді Данило не є високим данкером. Єгор, звичайно, не є високим данкером, тому це дуже і дуже нелегка заявка від нього. Серйозна заявка. Єгор Максимчук, флайлайт. Спроба номер два. Під ногою, ні, м'яч вивалюється, але був близький зараз. Дуже сконцентрований. Ну що, дадуть цього разу більше спроб. Цьому данкеру, чи спорається раніше? Збиратися, і ваша підтримка йому необхідна. Джамп. Під ногою знову близько, але дальня дужка не приймає цей м'яч. Остання спроба. Потрібна остання спроба. Він це зробить, так? Зробить чи ні? Не чую, підтримаємо! Так, ну підтримка тут є, яка є. Знову ж таки, нагадуємо, що без болівальників проходить турнір етап Суперліги 3x3. Лише учасники, гравці, так, лише тренери, організатори, ну і усі, хто забезпечують організацію цього турніру. Давай, флайлайт, остання спроба його виконати цей данк.
Під ногою ні, не доносить. Трохи, можливо, сили вже залишили. Все добре. Ну, судді повинні дати нам оцінок. Шість. Так, ну три шістки і сім. А там да, ось так. Є оцінки, є. Ну що, зараз ми виведемо на екран результати після двох 25 балів. І отримує за цю спробу Максимчук, ну а в сумі у нього в цілому 59. 59. Єгор Максимчук, а Флайлайт. Ну, там шкутельгає. Голенков, так, дуже неприємна історія, що хлопець травму отримав, але є як є, він виконав свій данк, забив через трьох, але ціною пошкодження. Зараз нас залишиться тільки двоє у фіналі. Данило Голенков, 78, але Данило не продовжує стрибати 100%. Він вибуває з гри, як би в нього не було яка кількість балів. Олександр Зарков, так, Голенков 78 набрав, я так розумію, у нього максимальна кількість очок, але данчити він далі не зможе. У нас Олександр Захаров 77 балів, Олег Сушко 76. Так, ну і там і Лінімцу 75. Таким чином, що у нас? Олег Сушко та Олександр Захаров у нас у фіналі змагатимуться. Як це відбувалося? Ви не знаєте, що вони казали один одному? Я б там закидали. Так, ну що, твіст починає, да? Починає твіст. Його данк буде першим у фіналі. Клас фінал, два данки. Друзі, два данки в фіналі. Перший данк від твіста. Дайте чому. Перший данк фіналу. Олег Сушко, твіст. Під ногою від ребра щита. Нелегкий данк, хочу вам сказати, але першої спроби не вийшло. Що відбувається? Забити спроба номер два. Твіст. З другої спроби близько було також. Спроба, да? Давайте третю. Три спроби даємо на кожний данк, щоб було. На кожний данк по три спроби буде у учасників фіналу. Ну що, дамо підтримку! Баскетболісти, м'ячі! Поїхали! Твіст! Остання спроба і... Остання спроба для твіста! І ні, трохи усе ж таки не вистачає, але був близький. Важкий данк, важка опція для нього у фіналі. Він, бачимо, що готував багато варіантів на цей виступ і залишив для себе. Сімки, 4 сімки, і я виграю. Нелегкий данк, ну, на першу спробу фіналу. 4 сімки. Саша, да, 28. Ну і Олександр Захаров тепер людина, яка вміє літати. Давайте дивитися. Олександр Захаров, і перший його данк. З першої спроби усе чисто, усе стабільно, стабільно і абсолютно комфортно для себе самого на 360, так, розвернувся, up and down двома руками. І Олександр Захаров вже в лідерах у фіналі. 36 балів отримав за цей данк і твіст, тепер його. Спробував все ж таки забити. Ну давайте підтримаємо! Все ж таки намагається виконати свій данк твіст. Це прикольно, так, коли людина стоїть на своєму і намагається дотиснути те, що не виходить. Потрібна підтримка твісту. Твіст. І трошки не вистачає. Що ж таке? Давай. Зберись, твіст. Ну, якщо всі зараз максимально вийшли його підтримують, то обов'язково буде танк. Твіст. Ні. Тричі, шість спроб було виконати цей данк у твіста, але все ж таки трохи йому постійно не вистачало. І у нас оцінка сім, і другий раз джекпот. Чотири сімки є. Поїхали, почнем. Саш, для тебе остання спроба. Підтримаємо Олександр Захаров.
Ну, Олександр Захаров на чемпіонство зараз буде данкувати. Дуже, як кажуть, що у нього непогані шанси на те, щоб виграти цей контест. Дивимось, під ноги. Спиною на 180 градусів. Ззаду, можна сказати, забуває, не глядячи у кільце, це щось таке космічне. Влітає у кільце. На 180 градусів, так, з розворотом, з-під ноги, дивлячись у кільце. Олександр Захаров, друга спроба. Ах. Ну що, буде, буде спроба. Дуже так, дайте остання спроба, докусі. Остання спроба і останній данк, я так розумію, нашого контесту, який передує фінальним матчем п'ятого етапу Суперліги 3-3. Олександр Захаров і його спроба ще номер 3. Дивимось. Є, затягнув все ж таки цей данк. Він зробив його і дочекався свого моменту. Олександр Захаров стає переможцем данк-контесту в рамках п'ятого етапу Суперліги 3-3 у Києві, який проходив в пам'яті українського баскетболіста та данкера Сергія Мясоєдова. У своєму данк-контесті, який присвячений нашому товаришу, нашому другу, ми будемо пам'ятати його спорти. Завжди його данки, ось так на спині написано. Це заради комара сьогодні. Дякуємо хлопцям за участь. Це було доволі спонтанно, за те, що вони погодилися виступити тут у Києві. Ну і, звичайно, світла пам'ять Сергія Мясоєдова. Ми зібрали спеціально сьогодні, щоб згадати про друга, про данкера, про те, що всі ми єдина баскетбольна родина і завжди будемо підтримувати один одного. І хто б сьогодні не переміг, саме повага один до одного. Ну і, звичайно, наші друзі, які сьогодні збралися. Ми зараз... Ми хотіли би, так, звичайно, у нас є переможець, у нас є нагорода. Так, ну є винагорода також грошова, десь 1000 гривень отримує переможець цього контесту. Олександр Захаров. Далі тобі слово. Сереге Мясоедова, я хочу передать всю сумму его семье. Ну, абсолютно вірне рішення. Так, Олександр Захарова, молодець. Вивів про те, що вся, оголосив про те, що вся сума, яку він виграв, ці 10 тисяч, він, звичайно, передасть родині Сергія Мясоєдова, якій потрібна підтримка. Отакий важкий момент. Дякуємо обласками наших танкерів, дякуємо нашим сім'ям. Дякуємо всім за участь, ну і чекаємо на фінал. Зараз невеличка пауза, повертаємось на вирішальні поєдинки. Чоловічої сітки змагань, у нас матч, у нас... Так, у нас за третє місце буде протистояння та фінал. Звичайно, звичайно, обов'язково. Поки що невеличка пауза. Ну і можна ще раз випусками дати нам голос нашим хлопцям, їм буде приємно. Яся, не роби цього, так тяжко. Ваші обласки, ми, звичайно, згадуємо Комара, ну і зараз нас буде зміночка, і ми поїхали, граємо гру за третє місце п'ятого туру Суперліги 3-3 з баскетболу. Ну, грає, ну, починається за третє місце.